Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатися точні ціни. Шукайте наш сайт MiniTractor.Ukr в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні! Шановна громада, Мінітрактор Україна з вами. Добрий день. Знову анонсуємо надходження нової техніки. Мається на увазі, що лінійка ДТЗ-шок повністю у нас є зараз в колекції. Це ДТЗ-5244HP, ДТЗ-5244HPX, ДТЗ-5404, звичайний з кабіною і 50-ка з кабіною. Тобто повна лінійка в повному обсязі зі всіма необхідними консолями є у нас вже в наявності. Тільки що ви бачили поєднання комфорту, якості і потужності просто об'єднані в одному сегменті, в одному тракторі, який на сьогоднішній день сягає висоти всіх 24 сильних тракторів. ДТЗ HP і HPX – це абсолютно однакова база моделі, але відрізняється тільки наявністю різної ширини резини. На цьому ми бачимо резина 9,5×24 і 11,2×24 в іншому тракторі. Для порівняння хочеться також зауважити, що нема поняття вузька резина. Є поняття стандарт і є поняття розширена резина. Тобто всі такі трактора ізначально надходили саме переважно на такій резині. Воно дозволяє обробляти міжряддя 60 см, щоб не зашкодити ділянкам, не зашкодити рядкам. Тому в першу чергу такі трактори були розповсюджені. Вони майже не впливають на потужність, зацеп і так далі і тому подібне. Тобто видають стабільну роботу 17,5 кВт чи 24 кінських сил. Так що є в наявності, всі трактора проходять предпродажну підготовку, всі вони миються, всі вони оснащуються необхідним ZIP-набором для подальшого обслуговування. Це топова лінійка ДТЗ-шка 5244HP і HPX. Ви вже побачили невеличку ретрансляцію даної моделі, то, будь ласка, під'єднуйтесь, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ціна трактора на сьогоднішній день 8300 доларів без урахування доставки і сервісного обслуговування в 3 роки. Також видача документів, необхідних для постановки на облік, здійснюється в рамках цієї суми. З вами був канал Мінітрактор. Все обов'язково буде Україна. Ми бачимо, що майорить наш жовто-блакитний прапор, тому іменно так ми обов'язково здобуємо перемогу. Наша нація непереможна, за нами правда, з нами Бог.